На сцені ріднокраю вирують пристрасті. 21 команда і лише дюжина призових місць. Розповісти все найцікавіше про свій клас за кілька хвилин – задача не з легких. В наших піснях розказувалося про те, чим ми займаємося, які у нас увлечення і що ми любимо робити. Ми вміємо вместе рішати всі проблеми, і з-за цього наш клас кращий. Участь у сценічних батлах брали школярі від 3 до 10 класів. І якщо молодші набирали бали за безпосередність, то старші учні креативили. Ми придумали те, що я як будто Катя Осача, і я буду брати інтерв'ю у моїх зв'язаних однокласників. Цей конкурс започаткували минулоріч. Автори ідеї – генеральні директори підприємств Метінвесту у Кривому Розі. За мету поставили згуртувати дітей і мотивувати їх до досягнень в навчанні, спорті, захопленнях і волонтерстві. А ще за кошт конкурсу підтримати матеріально-технічну базу освітніх закладів. При підтримці компанії Метінвесту Інгулецького горно-ободітельного комбінату в нашому районі проводяться подобні мероприятия, які, по моєму мненню, дуже мають велике значення, тому що ні одна соцсеть, ні одні месенджери не замінять живого спілкування дітей друг з другом. Я вважаю, як мама, потрібні такі речі нашим дітям, щоб вони розвивалися, вони після цього стають свободні і веселіше. У квітні назовуть переможців у 4 вікових групах. Найкращі класи отримують грошові сертифікати від генерального директора Інгулецького ГЗК на суми 6, 8 і 10 тисяч гривень. Витратити їх школярі зможуть на оснащення і ремонт кабінетів або мандрівки. Марина Кутів, Геннадій Страт, Дар'я Серба. Цей день.